Вітаю! Ви дивитесь програму «Пряма мова», де ми говоримо про цікаве і актуальне. Сьогодні гість у нашій студії – відомий письменник, сценарист, журналіст Андрій Кокотюха. Доброго дня, пане Андрію. Добрий день. Ви в Рівному в рамках всеукраїнського туру презентації «Семикнижжя». Це вже далеко не перша ваша збірка, 64-та ваша праця в доробку, якщо так брати в цілому «Семикнижжя». Так розкажіть, звідки з'явилася така ініціатива і що це таке? Почнемо з того, що я в Рівному вперше. Взагалі, за весь час, що я працюю, мені 47 років, і до Рівного нарешті доїхав. З погодою не пощастило? Ні, навпаки, це погода моя, це погода прекрасна. Коли у нас був промотур з фільмом «Червоний», то, і, до речі, в Рівному цей промотур теж застав, то у нас була спека за 40 градусів, і ми подихали. Тому краще така погода, ніж спека. А це початок, власне, промотуру, який представляє 7 книг ретро-романів, плюс 8 київські бомби, яка стоїть окремо, вона поза циклом, але охоплює той самий період. І тобто вона не входить в саме книжку, але є якби продовження? Вона не продовження, вона починає, ви розумієте, київські бомби – це Україна в складі Російської імперії, частина. А цикл ретро-романів оцих от так званих львівських, що ми говоримо, це Україна в складі Австро-Угорщини. І якщо звести ці всі книги вкупі, це буде історія України початку ХХ століття. Я це розглядаю отак. Белетризована історія України. Сама ідея «Семикнижжя» – таке от незвичне слово і взагалі незвичне поєднання. Саме сім книг – це адвокат з Личаківської, так, привид із Валової, автомобілі з Пекарської, різник з Городоцької, коханка з площі Ринок, втікач із Бригідок, так і офіцер зі Стрийського парку. Це ці сім книг. Чому саме сім книг? Хто вас надихнув на створення «Семикнижжя»? На створення «Семикнижжя» я себе сам надихнув. І чому сім? Ідея належить директору видавництва «Фоліо» Олександру Красовицькому, тому що ретро-романи сьогодні на заході в тренді. Від історичного роману ретро-роман відрізняється тим, що ретро-роман – це ожила фотографія. Якщо історичний роман – це прив'язка до певних конкретних історичних подій, фактів, діячів, то ретро-роман – це атмосферний роман, це більше про те, що їли, що пили, що читали, як і кого любили, що носили. Словом, повторюся, ожила стара фотографія. І я дуже довго не погоджувався на це, попри те, що 5 років я писав історичні романи. Але це було для вас нове? Це було нове, хоча б тому, що я народився в Ніжині, це Чернігівська область, а цей, ну, взагалі, західний регіон України для мене тер інкогніто. Я мусив зрозуміти особливості, бо кожен... Ти більше регіон... Львів? Так. Але я би не зациклювався на Львові. Я би сказав, що Львів – це лише локація. Але Україна, я маю на увазі Україну по цей бік Збруча і по той бік Збруча. Це все ж такі європейська частина України, хай в складі не тієї імперії, якої би нам хотілося, але це не історія Львова, це не локальна книга, саме тому... Це історія того часу? Це швидше історія того часу, яку застали і на Волині, і в Галичині, і на Поділлі, і будь-де, це просто певні тенденції. І, до речі, Україна в складі Російської імперії, це Київщина, Харківщина, Полтавщина, переймала все ж таки західні тенденції, в тому числі і українські. Тому я би сказав, що це все ж таки Львів – це локація, але це історія України, яку, я сподіваюся, буде цікаво читати всім. Так ось, я погодився на це, коли подивився з цієї точки зору, що можна розказати українцям про невідомі сторінки нашої історії. Через таку призму. Так, через таку призму в формі детективного роману. У вас тут сім книг, і кожна з них прив'язана до якогось місця, вулиці, парку. Ви їх вибирали, ви ходили, ви там були? Це така задумка. Ну, дійсно, я там був, ходив, але це така задумка, тому що кожна
вулиця пов'язана з певним періодом. Наприклад, якщо ми беремо автомобіль із Пекарської, третя книга циклу, вулиця Пекарська, це одна з центральних частин міста Львова, і на момент, коли я описував це 100 років тому, там вже це був квартал заможних людей, тобто вулиця заможних людей. А в романі описуються часи, коли був промисловий бум, коли в містах, не лише у Львові, з'явилися перші автомобілі, коли почали активно телефонні апарати з'являтися, коли розвиток промисловості, технічної думки. І саме тому і автомобіль на вулиці Пекарській, автомобіль на багатій вулиці. Це символізує певні тенденції. Наприклад, Різник з Городоцької, чому Різник? А Різник з Городоцької, ну це книга про маніяка. Це аналог Джека Патрача, але на вулиці Городоцькій на той час були, це була реальна історія? Це в будь-якому місті, навіть сьогодні, в наш час є реальна історія про якого-небудь маньяка, серійного вбивця, який полює за дівчатами. Ваша рівненська авторка, моя колега Ксенія Циганчук, свій дебютний роман «Коли приходить темрява» теж написала про маньяка, який діє в Рівному. Тому будь-яке місто чи містечко має свою історію про маньяка. І саме на вулиці Городоцькій у Львові було зосередження жінок легкої поведінки, і там же на ним було логічно, що на них полює маньяк. Але, крім всього іншого, це історія останнє Різдво мирного часу, останнє Різдво перед початком Великої війни і нові тенденції в медицині, посилена увага до вчення Фройда, посилена увага до нових взагалі здобутків у вивченні психології людини, психічного стану. Ну, були такі течії, як месмерізм, наприклад, або магнетизмом захоплювались люди словом. В формі роману про маньяка теж показані звичаї того часу. Пане Андрію, чи складно було добирати матеріал? Все ж таки це 7 різних книг, навіть якщо це 7 книжок, це 7 окремих робіт. І вони всі, як ви кажете, це ретро-роман, який вимагає фактів, деталей того часу. Це великий пласт роботи. Це великий пласт роботи, але мене консультували 5 істориків, ну плюс були ще літературний головний історичний консультант, але складно тільки на перший погляд, тому що немає публікацій ґрунтовних, що от не історичні нариси там про політичні тенденції чи про культурне життя того часу, а дуже мало публікацій саме такого побутового змісту, того, що мене цікавить, що їли, що пили, що носили. Тому в мене один із посібників потім був це історія моди. В мене була книга, і я дивився моди того періоду, малюнки. Дивився, ви своїх героїв описували відповідно. Вдягав своїх героїв, ну от я це називаю. Знаєте, є така дитяча гра «Вдягни Машу», наприклад, або «Вдягни Колю». Ну, береться лялька, вирізана з паперу, і на неї вдягається різний одяг. Отак от у мене я вдягав героїв відповідно до того часу. Я все це дивився. Але це, я так от кажу, на перший погляд складно, а насправді це дуже було легко і цікаво, тому що більшість тем я як автор для України піднімаю вперше. Наприклад, якщо почати з київських бомб, згаданих уже тут, це 1907 рік, це Київ, центр тероризму в Російській імперії. Про це ще ніхто не писав. І тим більше про роль українців у цьому протистоянні. Або, наприклад, знову ж таки, «Коханка з площі Ринок» – це перша окупація росіянами Західної України. І ці 9 місяців теж ніхто в художній літературі не описував. Або офіцер із Стрийського парку. Це в художній літературі немає твору про те, як була спроба створити українську державу в перші дні, коли впала Австрійська імперія, чи втікач із Бригідок, січові стрільці теж вперше в художній літературі, і не просто вперше, це
ми перекладаємо на наш час. Це були молоді хлопці, які повернулися з фронту. У них у всіх синдром цей воєнний. Те саме, що ми бачимо сьогодні на вулицях українських міст, теж наші воїни повертаються з фронту і переживають ті самі проблеми. І так само, як 100 років тому, стають об'єктами маніпуляцій. Теж, на жаль, ними маніпулюють в своїх інтересах переважно різні ворожі нам сили. Тобто ситуації дуже схожі, вони багато в чому повторюються. Як 100 років тому, так і зараз. Історія взагалі повторюється. Пане Андрію, ось ті історики, як ви кажете, які вас консультували, вони вже ознайомились із цими книжками? І як так, вони знайшли, чи вдалося, на їхню думку, як історики, вам відобразити той час? Вони, кожен має свою думку, і чи вдалося, чи ні, я просто скажу. На прикладі, на основі кожної з семи книг у Львові вже проводяться екскурсії. Я вас вітаю, це справді така маленька перемога. Ви ще, крім екскурсій, пішли далі. Зараз я знаю, що готується фільм режисера Зази Буадзе «Адвокат із міста Лева». Так, можна про це більше? Так, фільм, сценарій написаний на основі першої із семи книг «Адвокат із Лічаківської». І він виграв пітчинг Держкіно в цьому році, влітку цього року. У нас є польські партнери, є польська сторона, і зараз іде повільний, але впевнений процес оформлення офіційних паперів, щойно будуть підписані всі угоди. Дасть Бог, влітку ми почнемо знімати фільм. Після того, як... Це буде спільний проєкт з поляками. Так, так. Після того, як вийде цей фільм на екрани, я пообіцяв видавцю, що продовжу цю ретро-серію. Ще буде три романи, але дія перенесеться... І саме книжка так само? Так, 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 але дія перенесеться в 20-ті роки в Париж. Цікаво будемо очікувати. А коли ви плануєте, наприклад, я розумію, що ще зйомки не почалися, говорити рано, але чи є так от в далеких планах, коли цей фільм зможе вже побачити глядач? Щонайменше в 2019 році. Процес зйомки кіно – це дуже довго. Довго і дорого. Довго і дорого, так. Пане Андрію, ви ще відомий сценарист, наприклад, навіть останній фільм «Червоний», який так пройшовся всією Україною, зібрав можливі і неможливі відгуки. Ви відомий казкар. І ось цікаво, що важче писати казки, винаходити ті образи, яких ще досі не було, вони створюються практично з нічого, так? Чи писати історичну драму, чи створювати детектив? Що складніше, що важче, яка в цьому специфіка? Найскладніше визначити свою цільову аудиторію і працювати в тому жанрі, в якому ти хочеш працювати. А казки лежать в основі всього, що люди звикли і люблять читати, дивитися. Казка – це вигадана історія із переважно щасливим кінцем. На початку будь-якої казки, герой чи героїня, чи група героїв отримує певні проблеми, певні труднощі, має перед собою певне завдання, яке під кінець історії повинно благополучно його виконати. Все, якщо ви візьмете будь-який збірник казок, а він є, хоч один збірник казок є в кожній оселі, то ви подивитесь, і не один. Так, і не один, то ви подивитесь, що в збірнику казок є і мелодрама, і детектив, і пригодницький роман, і героїчна історія, а найбільше взагалі там жахів. От в чарівних і фантастичних казках найбільше жахів. Просто я не приховую того, що все, що я пишу, це має своє коріння з казок. Але якщо ви кажете, що найважче для дітей писати. І навіть не для дітей, я не пишу для дітей, є кому писати для дітей. Я намагаюся писати для підлітків. А це найважче. Це навіть жанр казки, власне. А воно все казка. Навіть оці всі, оце все з цими книжками плюс «Київські бомби» – це теж казки, але для дорослих. Це вигадані історії, це, якщо ми згадали «Різник з Городоцький маніяк», це чудовисько, якому кидає виклик наш герой. Ну, звичайно, поєдинок героя з чудовиськом, з монстром – це вже формат будь-якої казки.
Чи не мали ви бажання продовжити працювати також і в тому напрямку, в якому був знятий фільм «Червоний» і створити подальшу серію подібних? Зараз активно ведуться роботи на того, щоб ми найближчим часом почали зйомки фільму «Червоний 2». Сценарій, знову ж таки, вже схвалений Держкіно. Ми маємо державну підтримку, маємо партнерів незалежних. І це буде приквел, це буде початок історії «Червоного». Те, що не ввійшло в перший фільм, бо сценарій був написаний трошечки інакше. Сценарій був написаний за мотивами всього роману, а вийшло, що фільм тільки за мотивами третьої частини. Зараз ми будемо знімати «Червоний без лінії фронту», називається. Це початок історії «Червоного». Але якщо буде все добре, то ще буде третя частина. У нас буде трилогія. «Червоний 3. Вперед на захід» називається. Тому і вже цією копродукцією зацікавилися італійські партнери. Але дуже-дуже довго йде підготовка знімального періоду в будь-якого фільму. Тому все, що я зараз говорю, це стадії або короткої, або середньострокової, але, або далекої перспективи. Але в планах це все є. То не менше, ви вже, можна сказати, виходите на світовий рівень, і ці фільми буде очікувати, відповідно, глядач, хто вже знає вашу творчість і бачив ваші фільми. А чи не остерігаєтесь ви, що перший і другий, якщо продовження ми говоримо про «Червоний», будуть автори і критики порівнювати і будуть критикувати? Бо люди завжди порівнюють і кажуть, це гірше, а те було краще. Я боюся лише того, що проєкт може не реалізуватися. Якщо проєкт реалізований, якщо над ним працювала команда професіоналів, ця команда адекватно сприйме будь-яку грамотну критику. Але якщо нам по першому «Червоному» говорять, що у вас в таборі замало бараків, а довкола табору замало вишок, то це не критика. Логічно. Пане Андрію, ви працювали ще й журналістом, так і ви не тільки письменник, ви ще й журналіст, і людина з досвідом. Скажіть, у вас є секрети популярності? Ви входите в топ-лідерів, чиї книги читають? І на відміну, що кажуть, там людина може бути або журналістом, або письменником, ви і журналіст, і письменник, і ви в собі поєднуєте дуже багато таких от творчих напрямів. Ви знаєте, якщо конвертувати те, що ви говорите, популярність в грошовій одиниці, то я не такий вже і популярний. Тому що написання книжок, попри те, що в мене їх 63, не приносить відчутного доходу. Це більше хобі. Я вам кажу, як автор 63 книжок. Тому популярність – поняття досить умовне, так само, як і пізнаваність. Я вже наводив приклад, якщо з різних кінців вагону метро з одного боку зайде Вакарчук, а з іншого я, ми побачимо, хто більше популярний. Але мене дуже тішить, що почали з'являтися отакі от умовні топи. Лідер продажів, чи ходить в десятку лідер продажів, раніше такого не було. Це добре, це тому і добре, що ті, хто складають такі рейтинги, почали цікавитися саме українською книжкою. І сьогодні порівнюють збори українських фільмів, а їх вже 30 вийшло цього року. Це якби сплеск, бенефіс, можна сказати, українського кіно за багато-багато років. Так. З 24 серпня, як почався «Червоний», після того вийшло 30 українських фільмів, ось завершиться 7 листопада «Кіборгами». І на цьому такий от перший сезон, перший великий сезон українського кіно завершиться. І вже дуже добре, що порівнюють бокс-офіси. Хто більше зібрав? Хоча ніхто. Чи є це для автора стимулом працювати? Звичайно. Відсутність стимулу – це коли тебе ні з ким не порівнюють, не дивляться, не заздрять, не рахують твої гроші, просто тебе не помічають. Тобто компліментарної критики замало для автора. Я взагалі не вважаю компліментарну критику критикою як такою. Критика повинна бути розгромна, але я сприймаю тільки таку критику, якщо ми, наприклад, театральний критик напише про літературу, бо йому не подобається персона автора. І він вирішив з цього приводу
написати. Або кінокритик, або кінокритик почне писати про футбол. Розумієте, все має бути на своєму місці. І порівнювати треба не футболіста з шахістом і не бігуна із плавцем. А треба порівнювати між собою і оцінювати можливості двох плавців, двох шахістів, двох бігунів, двох співаків, причому не оперного і поп, а двох оперних і двох поп-співаків. Тому мені б хотілося, щоб це все нарешті набуло індустріальних ознак. І книжкове видавництво, і кіновиробництво, і шоу-бізнес, щоб він став українським нарешті, таким, яким він був в 90-х роках. Як це не смішно звучить, було дуже багато українського, власне, шоу-бізнесу. Тому мені хочеться, щоб це все набуло ознак індустрії, і щоб між собою конкурували не комедія і драма, а драма і драма, комедія і комедія, мелодрама і мелодрама, фільм жахів з фільмом жахів. Зрештою, це буде вже на порядок вище. Так. Пане Андрію, серед ваших численних книг є і російськомовні книги, так, про це теж було колись багато дискусій. Це ваша позиція, як ви зараз ставитесь? Я ставлюся до цього дуже нормально, тому що мої книги написані російською мовою, вони від книг, написаних українською мовою, відрізняються, власне, тільки мовою. Тому що позиція моя, при тому, зберігалася українська, і я вам наведу дуже короткий приклад, щоб ви зрозуміли, в чому різниця. В мене було до війни дві книжки вийшли в державі Росії. Вони вийшли лише тому, що в Україні не було попиту на пригодницьку літературу тоді такого плану. І редактор московського видавництва сказав мені наступне. Ви, українські автори, у нас много іздаєтесь, ви всі пишете хорошо, інтересно, по-разному, але у вас є одне общее. Ви всі не любите НКВД. За що ви його не любите? Да, за що ви його не любите? Якщо у вас в книгі є навіть третьесортный персонаж, третьеразрядный офицер НКВД, его обязательно надо убить. Зачем? От я думаю, что я відповів на питання, чим мої книги російською мовою, які, до речі, зараз вже не виходять, тому що український видавець відчув попит на таке в себе, то ось чим мої книги російською мовою відрізнялися від російських саме книжок. Чи не виникало у вас бажання перекласти ці книги українською? У мене не виникало бажання, тому що я не перекладач. Якщо хтось захоче їх перекласти, перевести, будь ласка. То ви не будете проти? Я не буду проти, але мені би хотілося, щоб книги мого авторства перекладалися іншими мовами: французькою, англійською, німецькою, італійською. Зрештою, в цьому році вийшла перша мій переклад французькою мовою, книга «Аномальна зона». Я був єдиним автором з України, який представляв з цією книгою Україну на фестивалі детективних романів в Ліоні. Це Франція. Вітаю, дуже приємно, коли наші люди перемагають. Над чим ви працюєте зараз найбільше часу і в найближчому майбутньому? Що є такого, про що би ви, є така думка сокровенна, що хотілося б написати, але все якось чи немає часу, чи немає нагоди? Три позиції я вам назву: кіно, кіно і кіно. Тому що я від самого початку мислю як кінодраматург, і мені би хотілося втілити все написане в кіно, плюс більше робити саме для розвитку української кіноіндустрії. Ну, ми будемо чекати. Дуже швидко закінчиться наш ефір. Наостанок можете сказати кілька слів натхнених нашим телеглядачам і вашим читачам, які нас зараз дивляться. Шановні і дорогі українські читачі, глядачі, слухачі, читайте українське, дивіться українське, слухайте українське, любіть українське, бо воно того варте. Без вас воно існувати не буде. Дякую вам за візит. Вам, шановні, нагадаю, нашим гостем сьогодні був відомий письменник, журналіст, сценарист Андрій Кокотюха. Я ваша ведуча Наталя Демидюк. Лишайтеся з нами. На все добре.